храмах лунає молитва, а віряни несуть на освячення кошики з фруктами. Щорічно 19 серпня християни східного обряду відзначають Преображення Господнє. Це одне з 12 найбільших свят у церковному році. Встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Тому Преображення Господнє явилося якраз у тому, що в Старому Завіті хто бачив Бога, мав умерти. А в Новому Завіті дотик Бога – це є Божої природи, до людської природи – це є благодать, бо Бог стався чоловіком, Ісус Христос – людина і Бог. І ота божественна природа і людська природа з'єдналися. Преображення – це зміна, що може мати місце в житті кожної людини навіть сьогодні. Каже, можемо це преобразати коли? Через святу тайну сповіді, коли людина посповідалася, попричащалася. Так і преображення. Кожен з нас може преобразитися, каже, може перемінитися, як Христос показав ученикам славу свого божества, як учні побачили у тій славі його божества, побачили, що мав Адам і Єва. Від чого вони зреклися? Людина вибрала гріх, значить вибрала смерть. У народі це свято ще називають яблучним спасом, бо у цей день традиційно люди йдуть до храму на святкове богослужіння. Після чого освячують перші плоди, серед яких яблука, сливи, груші та інші фрукти. Значить, ми всі збиралися ранком, складували кошечок, і дітки, і ми, значить, прийшли, хочемо посвятити, тому що свято велике, свято одне з найбільших у році, одне з 12 свят. Значить, щоб хочемо посвятити, щоб наступний рік, значить, був такий, ну, не дивлячись на нашу ситуацію, був плідний, був ситний, був здоровий і без війни, звичайно. Дари природи прийшли освятити як дорослі, так і малеча. Наклад, це яблука. Хто тобі допомагав кошик збирати? Тато, це бабка. Ну, банани, яблуко. Дякують Богу за цьогорічний урожай та моляться за українських військових. Щоб вони прийшли скоріше додому. Варто зазначити, що за важливістю це свято стоїть на третьому місці після Різдва та Великодня. І вважається, що цього дня закінчується літо і настає осінь. Яблучний спас пов'язаний з врожаєм, адже саме в цей період року дозріває багато овочів та фруктів, а пасічники викачують мед. Їх вітаємо з цим святом. Вірників, котрі є у Христа, охрестилися, у Христа задягнулися, котрі хвалять Господа, всіх, незалежно, які б конфесії не були, Христос показав славу свого божества всім народам світу. І що всі люди можуть прийти до спасіння, до Царства Божого, що око не виділо, ухо не чуло, і розум людський не може збагнути. Існує традиція сьогодні пригощати яблуками якомога більше людей. Тоді можна розраховувати на врожайний рік.